Чи повинна жінка займатися політикою? Думки щодо цього кардинально різняться. Проте дискримінація в цьому плані – явище природне, пов'язане з біологічною сутністю жінки, що, на жаль, істотно обмежує потенціал її соціальної активності. Аби зламати стереотипи, роками навіяні суспільством, незабаром в Ужгороді відкриють спеціальну приймальню з гучною назвою «Жінки за зміни». Ми тут будемо відкривати громадську приймальню «Жінки за зміни». І, звісно, кожна жінка може прийти в письменному виді, там, составити письмо о том, яка проблематика, яка потрібна допомога. Ці всі письма будуть приходити к нам в город Київ, на нашу почту, де ми будемо розглядати проблематику города Ужгорода. Чим ми зможемо, тим будемо старатися допомогти. У Верховній Раді, наприклад, лише 11,5% жінки. А от депутатський склад Ужгородської міської ради нараховує лише 3 представниць прекрасної статі. Одна з них – секретар ради Андріана Сушко, яка на питання гендерного рівноправ'я відповідає із посмішкою. Мовляв, такий вже в нас менталітет. Так сталося, що в нас тільки 3 жінки в місті Ужгороді серед депутатського корпусу. Це свідомість і менталітет, напевно, у місті такий, що більше довіряють чоловікам. Такий менталітет у нас дуже демократичний і проєвропейський. Насправді тут, на мою таку особисту думку, в нас рівноправ'я більше чоловіків і жінок, чим десь в інших, можливо, регіонах України, де я мала можливість побувати. Ні для кого не секрет, що закарпатський менталітет різниця від інших регіонів. Та, як зазначила пані Інна, жінки, з якими їй довелося познайомитись під час візиту в область, вразили її своєю ініціативністю та ідеями. Очень много таких женщин сильных, умных, которые могут лоббировать интересы на законодательном уровне. И почему бы нет? Почему бы не попробовать? У нас женщина – это лицо Украины. Все женщины красивые, умные, прекрасные хозяйки. Но я не думаю, что потенціал такої жінки потрібно втрачати. А от директор Центру гендерної освіти пані Маріанна запевняє, поєднувати ролі хорошої мами та успішної жінки цілком реально. Варто лише дотримуватися головного правила. Бути собою – це головний секрет взагалі цілісності людини, будь-якої жінки, зокрема, бути собою. Намагатися, якщо є така потреба, є таке прагнення, бути в сім'ї, з сім'єю. Якщо є потреба і прагнення реалізувати себе в професійній діяльності, реалізовувати, сміливо йти, незважаючи на, можливо, якісь там упередження чи стереотипи, які існують у суспільстві. Займатися громадською діяльністю і бути активною, якщо є до цього бажання. Тобто аналізувати себе, розуміти себе, пізнати саму себе і зробити себе такою, як ти хочеш. Тобто відчувати себе такою, як ти хочеш. Деякі люди працюють, щоб жити. Проте жінки-політики живуть, щоб працювати. Це заслуговує на повагу, а головне – довіру та підтримку, які їм так необхідні.